Придбати вживану автівку цивілізовано. У Івано-Франківську запрацював унікальний майданчик з продажу автомобілів з пробігом. Це Альянс Маркет, який діє на базі автосалонів Альянс А. Саме сюди прикарпатці можуть продати свої авто. Фахівці їх перевірять і підготують для подальшої реалізації. Люди, які приходять, купують автомобілі, вони будуть здавати на 3-1 свої автомобілі, які вже були, скажімо так, які вже використовували вони до цього часу. І, відповідно, ці автомобілі будуть аналізуватися, приводитись до ладу і, відповідно, продаватись на площадці Альянс Маркет. В Альянс Маркеті обіцяють не лише безпечну купівлю, але й цілу низку привілеїв на рівні з придбанням нового автомобіля. Зокрема, кредит, лізинг, можливість встановлення додаткового обладнання. Також є змога отримати гарантію. Найбільш бюджетна програма коштує 5500 гривень. При цьому клієнт отримує гарантію 6 тисяч доларів на цілий рік. Також є програми 12 тисяч доларів та 30 тисяч доларів. А ще страхування. Клієнт зможе обрати страховий захист, який йому до вподоби. Компанія є учасником системи прямого врегулювання, тому при купівлі поліса цивільної відповідальності, якщо транспортний засіб, який... В іншої страхової компанії, яка теж є учасником цієї системи, вдарив ваш автомобіль, то ви можете отримати страхове відшкодування в нашому офісі і не треба їхати в інші страхові компанії. Нині в Альянс Маркеті вже представлені багато автомобілів різних марок та цінових категорій. Також запрацював офіційний сайт майданчика, де можна ознайомитися зі всіма виставленими на продаж авто.